проект спрямований на те, щоб модернізувати програму Шепетівського району, яка була ще створена в 2011 році. Метою нашого проекту буде забезпечити застосування кращого міжнародного досвіду енергозбереження та енерговикористання в Шепетівському районі шляхом об'єднання та синергії влади, бізнесу, громадськості, благодійних фондів. Проєкт Європейської соціальної академії «Енергоефективна реновація» розрахований більше як на 40 тисяч споживачів Шепетівського району. На його реалізацію в авторів є не більше 4 місяців. Впроваджувати проєкт почнуть із суспільних слухань, до яких залучать більше сотні представників громадськості, влади, бізнесу і благодійників. Після чого сформують робочу групу з 10 осіб. Будемо протягом місяця працювати над модернізацією, тобто удосконалювати. Але не просто щось змінювати, якісь нові слова на інші, а дійсно аналізувати, де найбільше використовується електроенергії, куди найбільше спрямовуються кошти, сформувати карту електроенергії Шепетівського району, щоб ми побачили дійсно ті питання, на які треба дати відповідь. За словами координаторів конкурсу, проєкт «Енергоефективна реновація» отримав схвалення завдяки кількості залучених учасників. Окрім того, він відповідає вимогам конкурсу, серед яких інформування населення про кращі енергетичні практики і розвиток потенціалу місцевих громадських організацій. Цей проєкт нам дійсно дуже сподобався, тому що він не вирішує якусь проблему конкретну, коли ми говоримо про те, що там багато проєктів, це просто замінити вікна або модернізувати якийсь один клас, або купити ноутбук, тому що багато проєктів було таких, що там багато грошей в бюджеті виділяли саме на придбання техніки. Цього не було в даному проєкті. І цей проєкт він спрямований більше на вирішення проблеми загально. Програма діятиме лише тоді, коли про неї знатимуть впевнені автори. Інформувати населення вони планують протягом місяця через засоби мас-медіа. З цією метою збираються запустити соціальний ролик. На його створення та практичне впровадження програми номінанти й планують витратити грант. Організатори ж конкурсу хочуть повторити його й наступного року. Ми будемо шукати можливості продовжувати, тому що ми бачимо, що це стимулює людей бути активними. Ярослав Антошевський, Іван Мовчан для інформаційного випуску.